Україна виграла Стокгольмський арбітраж у Коломойського щодо стягнення 6 мільярдів. Міністр юстиції Денис Малюська заявив про перемогу у Стокгольмському арбітражі в суперечці з Ігорем Коломойським, Геннадієм Боголюбовим та Ігорем Палицею, які намагались відсудити в держави 6 мільярдів доларів. Цитую. Пане Коломойський, Боголюбов та Палиця хотіли стягнути з України понад 6 мільярдів та звернулись з відповідним позовом до Стокгольмського арбітражу. Після майже 6 років судового процесу арбітраж повністю їм відмовив. Для кращого розуміння масштабу вимог офшорні компанії намагалися стягнути з держави суму, яка перевищує всі витрати держави на освіту та науку у 2021 році, або ж становить половину витрат держави на виплату пенсій. Кінець цитати. Винесення рішення Стокгольмським арбітражем кілька разів відкладалося. Відчувалося, що позивачі щось підозрюють та затягують процес. Але тепер це сталося. Арбітраж визнав відсутність своєї юрисдикції. Коломойський, Боголюбов та Палиця отримали 0 доларів США, а не 6 мільярдів, каже Денис Малюська. Нагадаємо, Нафтогаз України належить 50% плюс одна акція Укрнафти – групі компаній, пов'язаних з колишніми акціонерами Приватбанку, серед яких і названі особи, зокрема Ігор Коломойський, має близько 42% акцій. Міноритарні акціонери – ПАТ «Укрнафта», кіпрські компанії, які належать групі «Приват» Коломойського та Боголюбова, в червні 2015 року подали позов до Стокгольмського арбітражу проти держави Україна.